Непрошений колишній гірше за татарина. Ірина добре знає, чим може закінчитись візит її колишнього чоловіка. Побоями її та батька, а також переляком дитини. Отож, угледівши чоловіка пізно ввечері на подвір'ї свого будинку, одразу викликала поліцію. Він любитель ночі приходить. І ми бачимо, що він стоїть. Ми визвали одразу міліцію. Потому что мы боимся, что он сейчас ворвется в дом, опять ребенка поднимет, ребенок потом не успокоит его, потому что вот это всю ночь будет. Поки поліцейські оглядали територію у пошуках візитера, той вирішив часу не гаяти. Пішов шукати наживу. Через квартирку проник у сусідній будинок. Але коли побачив господиню, вибив вхідні двері і втік. Та на цьому не зупинився. Заліз в будинок по сусідству. Проник у кімнату, де спали господарі, і вкрав два мобільні телефони. Поворачуюся, піднімаюся на вихід і туди. Ну, я вскакиваю, там світ включаю, а по окнам тут вже з фонариками поліція окружила вдома. Ну, ми почали от це все. Я двері відкриваю, поліція його одразу наручники. При поверхневому огляді було встановлено, що в нього в кишенях є два мобільних телефони, які він поцупив в другому будинку. Було написано заява, відібрано пояснення. Та чоловіка доставлено до центрального відділку поліції. Ви об'яснили, що воронували телефони, що ви їх перевіряли, що вони принадлежать совершенно другому человеку? Так, звісно, звісно. Ми об'яснили, що ми доставили чоловіка конкретно з цими мобільними телефонами, передали матеріали по ділу, тобто заявлення, пояснення і самого непосредственно грабителя. Де телефон? Ну, покажи в моєму кармані. Я зараз розстегну. Доставай. Ну, розстегни, я достану. Вот тут? Так. Да. Давайте второй телефон, который у него был. Положите сюда. Але, як стверджують потерпілі, з райвідділу злодій вийшов за декілька годин. Разом з телефонами. Бо тієї ж ночі дзвонив своїй колишній дружині з крадених гаджетів і надсилав з СМС з погрозами. Заяв потерпілих і пояснень у райвідділі теж не виявилось. Ми написали на місці заявлення, взяли нас об'яснення і поліція забрала, уїхала. Сказали, що завтра поїти і забирати свої віщі. Ми приїхали в суботу. В суботу нас ніхто не прийняв. Сказали, приїжджайте в понедільник. В понедільник приїхали і не знайшли ні заявлення, ні телефонів, нічого. І написали нове заявлення. Чому відпустили грабіжника та ще й з речовими доказами, у центральному райвідділі не коментують. Натомість кажуть, про те, що крадія привезли разом з телефонами, самі дізнались лише через декілька днів від потерпілих. Мені сказали, що при ньому телефонів не було, і ми йому повірили на слово, що він віддав нам телефони на місці преступлення. Мужчина був опрошений, дав відповідні пояснення, також і потерпівші дали пояснення. Ситуація в тому, що також ці мужчини були украдені в сусідньому домі мобільні телефони, вияснилось на позже, коли потерпівші прийшли вже в райвідділ, к начальнику райвідділу, і написали по цьому поводу заявлення. По цьому поводу було начато уголовне производство по статті 185 Уголовного кодексу України «Кража». Ведеться досудебне слідство, встановлюється виновний мужчина, очевидці, свідки відбувшихся подій. Були в міліції скільки разів. От в понеділок ми ходили, сестра хотіла написати заявлення, вони не прийняли. Вони не прийняли в міліцію. В якому відділі? Центральну. Они не приняли, сказали, хватит сюда ходить, у нас некому работать. Нам прям так в лицо сказали, у нас прошла переаттестация вот эта, а вы ходите своими писюльками сюда. Телефонів не бачили, а ось службову перевірку призначили та пообіцяли. Розберуться і винуватці обов'язково будуть покарані. Можливо, переатестованим поліцейським потрібно провести ще одну переатестацію, запитують потерпілі.